За дорученням військового комісара Бродівського об'єднаного району військового комісаріату, підполковника Леоніда Кучкуди, за добросовісне, якісне і своєчасне виконання завдань та вимог указу Президента України про часткову мобілізацію, перша, друга та третя хвилі, щодо поставки техніки та до Збройних сил України та інших військових формувань, доставки військовозобов'язаних до пунктів збору, забезпечення матеріальними ресурсами та документацією проведення заходів мобілізації, висловлюю щиру подяку голові Бродівської районної державної адміністрації Русланові Шишці, його заступнику Михайлу Щербі, голові Бродівської районної ради Ользі Шайдуліній, голові Бродівської міської ради Анатолію Белею, виконуючи обов'язки начальника відділу освіти Руслані Гулі, головному лікарю Бродівської центральної районної лікарні Іванові Бецу, керівникам комунальних підприємств міста Броди Теплоенерго Ігорю Голіновському, Броди Водоканал Юрію Зайцеву, директору Бродівського заводу сухого знежирного молока Анатолію Бицю, виконуючи обов'язки начальника Бродівської дистанції Колі Миколі Байцеру, директору державного підприємства Бродівський лісгосп Оресту Ониськіву, директору державного лісогосподарського підприємства Галсілліс Володимиру Мокринському, директору Суходільського спиртзаводу Богдану Дідику, директору приватного підприємства «Західний Буг» Василю Коцупирі, директору Бродівської друкарні Андрію Чоботу, голові СФК імені Стефаника Івану Мисику, директору СТЗО «Стир» Станіславу Прищевському, директору приватного підприємства «Шостак» Станіславу Даниленку, директору МПП «Візит» Володимиру Стасюку, приватного підприємцю Михайлові Громіку, директору ТЗВ «Щедра Нива» Ігорю Кирику, директору ТЗВ «Броди Агро» Валерію Озічуку, директору ТЗВ «Бродівське АТП» 14610 Валерію Спанчаку, Ярославі Беднарській, директору ВКП «Підгір'я». Тож, дякуємо вам, шановні доброчинці, дякуємо усім небайдужим краянам за посильну допомогу. З Днем Незалежності вас! Розуміємо, що наша держава Україна переживає нелегкі часи, але потрібно вірити і мати надію на краще майбутнє. З Богом ми здолаємо усі негаразди. Слава Україні!